How is it doing? Busy. It's not over yet. But... Дуже рада, що ви тут, нарешті. Знову другий раз уже за час повномасштабного вторгнення. Дуже вам дякую. Дуже дякуємо за всю дійсно потужну підтримку від Канади, яку українці і Україна отримає. Це впевнено, що це здобуток саме вашого кабінету міністрів, тому що ви його очолюєте. Більше ніж 200 тисяч українців знайшли прихисток в Канаді. Дуже дякуємо за канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки. Дуже важливий для нас програм. Я думаю, що президент вже багато сьогодні говорив про військову допомогу, про політичну допомогу. Я більше буду говорити про гуманітарні питання. Ми вже бачили величезний обсяг гуманітарної допомоги, 320 мільйонів канадських доларів, що вже Україна отримала. Я минулого року заснувала власну фундацію Олена Зеленська Фундейшн. Можу сказати, що була плідна співпраця з представниками Канади, фондом ТМРТ. Він виходить з України, але ми співпрацюємо вже дуже плідно. Хотіла б більше поглянути в теми, серед якої ми саме в цьому закладі знаходимося. Це тема психологічної реабілітації українців. Другий фронт війни, яку ми всі зараз переживаємо, це невидимий фронт, але психологічний фронт. Українці витримують велике навантаження психологічне, і ми розуміємо, що наслідки цих випробувань можуть бути дуже складними для, в тому числі, системи охорони здоров'я. And there are many Canadians worried very much about the physical safety, the well-being, the life of so many Ukrainians. But at the same time, they also know the trauma and the impacts of war. And the fact that you've stepped up with such world-leading approaches on mental health is something that's very, very exciting and important. And Canada looks very much forward to working with you and supporting you in the work you're doing and supporting Ukraine in the very difficult healing that will come for kids, for veterans, and everyone in between. And I just want to say thank you so much for your leadership and for welcoming us here today. Thank you so much for your support. Thank you. Appreciate and admire this initiative, a program called All Ukrainian Mental Health Problem.